По всіх випадках існувала реальна загроза перекидання вогню на лісові масиви та житлові будинки. Лише за минулу добу рятувальниками спільно з місцевим населенням вдалося врятувати 37 гектарів лісових насаджень. Хочеться нагадати, що за спалювання сухої трави, згідно законодавства України, передбачається кримінальна та адміністративна відповідальність. Тому прошу бути пильними і не допускати подібного роду пожеж.